В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску ситуація в Ізмаїлі на 35-й день війни. В Одеській області запрацювали 4 територіальні сервісні центри МВД. Штучне розхитування ситуації всередині міста продовжується. В Ізмаїлі створили штаб із дискредитації міського голови. Мова мистецтва об'єднує. У студії Сніжана Щербина. Дружина президента України Олена Зеленська презентувала новий розділ довідника безбар'єрності у воєнний час. Перший український посібник із безбар'єрності комунікацій довідник безбар'єрності з'явився у 2021 році. Новим загальним бар'єром тепер стала війна. Нині українці розуміють, що таке життя до та після. І майже кожен в ці дні зіткнувся з багатьма ситуаціями вперше. Паралельно з цим мільйони питань у голові. Що робити, як захиститися, як захистити дітей, чим я можу бути корисний. Як ніколи є потреба у чітких інструкціях та порадах спеціалістів. Довідник відповідатиме на болючі питання найуразливіших верств населення, сімей з дітьми, людей старшого віку та їхніх близьких, людей з інвалідністю. Зокрема, у новому розділі висвітлено такі теми, як допомогти дитині у тривожній ситуації, як подбати про дитину в укритті. Відповіді на ці та багато інших питань ви знайдете за посиланням, яке бачите на екрані. Сьогодні, 30 березня, міський голова Андрій Абрамченко у ході щоденної прес-конференції розповів, що з 1 квітня відновлюється дитячий тренувальний процес у місті. Зокрема, у палаці спорту та дитячій юнацькій спортивній школі. А також детально розказав про ситуацію у місті на 35-й день війни. Триває 35-й день героїчного протистояння українського народу російській агресії. Сьогодні, 30 березня, міський голова Андрій Абрамченко у ході щоденної прес-конференції для місцевих ЗМІ розповів більш детально про ситуацію в Ізмаїлі. По-перше, очільник міста зазначив, що з метою відновлення та функціонування економіки регіону та покращення психологічного та фізичного стану населення Одеської області з 1 квітня відновлюється дитячий тренувальний процес у місті, зокрема у палаці спорту та дитячій юнацькій спортивній школі. Мы с 1 апреля начинаем тренировочный процесс в наших детских и юношеских спортивных школах. Открываем дворец спорта. Портовик у нас задействован под центр помощи и взаимодействия. Открываются спортивные залы. У нас выставка. Все поля. Також міський голова більш детально роз'яснив, чому поки не працюватиме басейн палацу спорту. Не зразу об'ясняю, почему басейн. Мы пока не запускаем. Вода в бассейне есть, она комнатной температуры, ну, температуры помещения. Но у нас сейчас есть вопрос по химии, которая хватает 25-30 дней. Сейчас проблема ее закупить, это правда. А как только мы, ну, сейчас уже восстанавливаются все логистические связи по химии, соответственно, та, которая используется в бассейнах. Надеемся, мы найдем возможно. Деньги есть на это, мы закупим и тогда сможем полностью запустить бассейн. Окрім відновлення тренувального процесу у місті, очільник міста нагадав і про вакцинацію від коронавірусної інфекції, яка наразі триває. Большая просьба, поки є така можливість, пожалуйста, вакцинуйтесь. Очередей нет. Спокойно прийдіть, вакцинуйтесь. Для кого-то это вторая вакцина, для кого-то это будет третья. Значит, с понедельника по пятницу с 9 часов до 15, Крушна 6, кабинет 26А. И есть коронавак и Pfizer. Значит, что касается работы улицы Единства 75, работает с понедельника по пятницу с 8 до 15 и в субботу работает с 9 до 13. Обследование мы проводим быстрыми тест-системами, бесплатно. То есть не отправляем. В Одесу делаем на месте. Також мер зазначив, що ліки для щитовидної залози та інсулін, які було важко знайти у місті, зараз є у наявності. По препаратам. А медицинский препарат для пациента с заболеванием на щитовидную железу – это Этурикокс. Эотирокс, извиняюсь. 50 мг, 100 мг бесплатно можно получить в поликлинике по адресу улицы Крушна 6,
Для выписки рецепта на препараты обращаться к своему семейному врачу. С выписанным рецептом обращаться в кабинет 222 с 8 до 15. Мы помним, была такая проблема временная, мы ее решили. Я напоминаю. Инсулины. Новорапид, Актрапид, Протофан, Микстарт. Бесплатно можно получить в поликлинике по адресу Кушна 6. Для выписки рецепта на препараты обращаться к своему семейному врачу. С выписанным рецептом, пожалуйста, обращаться в кабинет 222 с 8 до 15. Также по электронным рецептам можно получить инсулин в аптеках. Сонечка Фарм, проспект Мира 40А. Телефон 067-480-2266. И фармация. Проспект Мира 12, улица Пушкина 64, телефон 080-030-2244. Що стосується продуктів харчування. На прилавках магазинів продукти є. Зокрема, на крупу гречану ціна значно знизилася. Гречки вже у нас ми по гречці орієнтуємося, як ефективно працюють наші сіті. І в Таврі є, і в ВТБ. ВТБ от, вообще по 48-90 кілограм гречки. Розумний вибір називається. В Таврі, видно, качество получить 62-90, Сонцедар. Так, копейка, среда, суббота приход. Пушкина сегодня приходит машина. АТБ автостанция сегодня машина. АТБ гостиница идет через день. Таврия сегодня две машины ожидают. Ну, вот каждый день по две машины Таврия получает. Наявність та завезення бензину, дизельного палива та автогазу місто теж контролює. По ГСМ, авіа Мавокс, появился обещанный газ. 24-37. Есть все виды топлива. Бензин, дизельное топливо пускается не более 30 литров. Газ без ограничений. ВОК. Дизельное топливо пускается до 20 литров. Есть 95-й Energy Mustang. Есть дизельное топливо в резерве и есть газ в резерве. Ну, заправляют, в принципе. Остатки хорошие. ОКО. Бензин 95 отпускается до 20 литров, дизельное топливо без ограничений, для большегрузных машин до 100 литров. Другие виды топлива без ограничения. Петромол цена поднялась на 2,25. Ну, все цены выровняли, почти выровнялись в городе. Бензин и дизельное топливо в свободной продаже. То есть, например, 95 у нас стоит от 32, то есть от 33 гривен, до 34. Вот это небольшой разброс. 92-й от 30, опять же тоже 33, ну 33 на гривну дешевле. Дизельное топливо у нас разброс идет, ну только в газпойнте, но там дизельное топливо евро, я его не беру в оценку. Поэтому берем обычное дизельное топливо 39-36, разброс 3 рубля. Газ у нас на газпойнте. Газ есть на АЗС улицы Тимошенко, начала работать. И бензин есть 95-92 на Некрасова 3Г. Значит, да, есть он в Петроморе газ. С газом все нормально. Також міський голова Андрій Абрамченко розповів про роботу міських ритуальних служб. Докладніше дивіться у наступних випусках новин. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. В Одеській області запрацювали 4 територіальні сервісні центри МВД. Де найближчий до Ізмаїла? Та які послуги можна отримати? Дивіться у сюжеті. В Одеській області запрацювали 4 територіальні сервісні центри МВД. Два з них в Одесі, один в Чорноморську та один в Болграді. Сервісні центри працюють з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. Вихідний – неділя. У період воєнного стану кількість послуг сервісних центрів обмежена. Під час однієї з прес-конференцій міський голова Андрій Абрамченко озвучив цей перелік послуг. На настоящее время сервісні центри предоставляють следующие услуги. Регистрація транспортного средства везенного из-за границы. Это первая регистрация. Регистрация нового транспортного средства, приобретенного в автосалоне. Понятно. То есть покупка между жителями нашего города Измаила, Измаильского района, не регистрируется.
только то, что завезено из-за границы, или только то, что приобретено в автосалоне. Выдача дубликата свидетельства о регистрации транспортного средства в случае утраты. Обмен и восстановление водительского удостоверения гражданам, которые в соответствии с законом имеют право выезда за пределы Украины, и тем гражданам, которые привлекаются к обороне страны. Далее. Прием экзаменов на категорию С, С и Е. Экзамены в первую очередь принимаются у граждан, которые мобилизуются в вооруженные силы Украины, привлекаются к службе в территориальной обороне и правоохранительных органах. Найближчий до Ізмаїла сервісний центр знаходиться в місті Болград, провулок Лісовий, 2. Телефон для довідок 048-464-53-53. Штучне розхитування ситуації всередині міста продовжується. У спокійному Ізмаїлі деякі спеціально намагаються сіяти паніку та розгойдувати обстановку всередині міста. Тим самим сприяють розвитку протестного настрою серед населення. Докладніше розкаже наш кореспондент. Не дивлячись на воєнний стан, ситуація в Ізмаїлі, на щастя, залишається стабільною. Працюють всі життєво важливі для міста структури. Продукти харчування, паливо та медикаменти є. Завезення гуманітарної допомоги продовжується. Міська влада щодня інформує городян про обстановку в регіоні. Ізмаїл живе повноцінним життям та працює на благо рідного міста та всієї країни. Однак знаходиться ряд доброзичливців, яких спокій не влаштовує. Вони продовжують сіяти паніку та розгойдувати обстановку всередині міста. Тим самим сприяють розвитку протесного настрою серед населення. Спочатку все це не виходило за межі соціальних мереж. Проте з недавніх пір в Ізмаїлі створили цілий штаб із дискредитації міського голови Андрія Абрамченка та його команди. Таку інформацію мер озвучив особисто під час прес-конференції для місцевих ЗМІ. Як стало відомо, так званий штаб із дискредитації мера створили на одному із заводів міста. Організатор Юрій Задорожний, депутат від партії «Опозиційна платформа за життя», яка була офіційно заборонена рішенням Ради національної безпеки та оборони України. На некоторые вещи придется реагировать и объяснять причину возникновения. Вот обещаю, закончится военное положение, победим. Я вам расскажу, что вообще происходило в городе Измаиле, то, что вы не видите. Вот эти все внеполитические движения, создание на одном из заводов штаба по дискредитации городского головы и его команды, куда, кстати, входит один из депутатов городского совета от партии ОПЗЖ, Задорожный Юрий Дмитриевич, который активно сегодня распространяет на своей странице информацию, которая вызывает и подает ее таким образом, именно так вот подает информацию, чтобы вызывало протестное настроение. Юрій Задорожний також відомий як автор групи «Наші Ізмаїл», яку він створив у Фейсбуці та намагався зареєструвати у міськвиконкомі. 7 декабря 2021 року Юрій Дмитрійович пише мені депутатське обращення, заяву про створення депутатської групи «Наші Ізмаїл». Ця група не була зареєстрована в городском совете, потому что не могут объединяться в группы по политическому признаку и преследовать политические цели. Я не мог получить от него ответа, а зачем, имея, в принципе, будучи депутатом за життя, организовывать отдельную группу «Наша Ізмаїл». На що відповіді я не послідувала. Наразі в групі «Наші Ізмаїл» активізувалися обговорення стосовно дій та роботи міської влади. Переважна більшість інформації дискредитує і самого мера, і роботу виконкому в цілому. Такими діями ситуація всередині міста розхитується, виникає протестний настрій серед населення. А в результаті це може мати негативні наслідки, адже в країні воєнний стан. Я просто хочу проінформувати ізмаїльчан, коли були вибори місцевих органів влади, всех подписчиков, которые у него зарегистрированы, он подавал как своих сторонников и сторонников партии «За життя». А те, кто активно участвовал в обсуждении на его странице, как активных сторонников. Как он сейчас их подает, я не знаю. Но предупредить измельчан я должен.
Міський голова Андрій Абрамченко просить ізмальчан не вестись на провокації, зберігати спокій та працювати на благо міста. Зі своєї сторони хочеться сказати, по-різному можна відноситись до всього, що відбувається в житті. У кожного своя думка. Кожен підтримав на виборах партію, яка йому найбільше симпатизувала. Право вибору і своя думка є у кожного. Але наразі за вікном війна. Війна, яка щодня вбиває наших співгромадян, дітей, руйнує домівки та нищить інфраструктуру. І поки все це відбувається у нашій країні, протестувати, розводити плітки та висловлювати невдоволення не час. Критикувати дії міської влади та дискредитувати мера свого міста – найгірше, що зараз можна зробити. Ми не знаємо, чого очікувати завтра, що буде далі, чи прийде війна у наші з вами домівки. Тож давайте зараз відкинемо невдоволення, об'єднаємося, будемо разом працювати і робити все можливе для нашої з вами перемоги. Ізмаїл – це Україна. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. У період воєнного стану Ізмаїльська картинна галерея продовжує свою роботу. Сумісно з Ізмаїльським телебаченням проводяться щорічні та тематичні виставки у телевізійному форматі та у соціальних мережах. А також планується відкриття виставки у експозиційних залах музею. Подробиці дивіться у сюжеті. У воєнний час, який нині переживає український народ, всі українці, у тому числі і ізмаїльчани, розуміють, що кожен на своїй роботі, на своєму місці повинен виконувати ту справу, якій він присвячує своє життя. Так і вчинили працівники обласного центру естетичного виховання, який працює щоденно. У воєнний час головним завданням стало збереження колекції музею. Музеї, собственно, і являються центрами изучения і отраження всего культурного и мирового наследия. И поэтому относительно, если мы говорим о коллекции Измаильской картинной галереи, о нашей деятельности, мы, в общем-то, действительно являемся тоже такой вот интегральной частью программы ЮНЕСКО, значит, как и все музеи такого уровня. В чем заключается наша деятельность? Конечно же, самое главное – сохранить коллекцию. Значит, изучение коллекции занимает, в общем-то, огромную часть нашей деятельности, нашей работы. Почему? Потому что, на самом деле, произведения искусства, которые вошли в коллекцию Измаильской картинной галереи, таки да, они являются мировым наследием. Людям, як ковток свіжого повітря, необхідна культурна інформація, пов'язана з діяльністю музею, з метою популяризації сучасного призотворчого мистецтва, який представляє регіон Придунав'я. Ізмаїльська картинна галерея використовує інноваційні методи для різноманітності та інформування мешканців міста. Ізмаїльська картинна галерея, обласний центр артистичного виховання, є єдиним художнім музеєм юга Одеської області. Тому на нас возложена колосальна, насправді, функція на нас лежить, і, в общем, особая місія. Онлайн-формат, який ввела Ізмаїльська картинна галерея, відкриває безліч можливостей для пізнання мистецтва. Онлайн-формат підрозуміває, як статті в газетах, як, собственно, повноцінні пости, які викладаються в Фейсбуці. Але це фактично не просто пост, це повноцінна научна стаття, яка супроводжується фото з зображенням тих, в общем-то, произведений искусства, которые вошли в определенную тематическую выставку. Это фото подписано и, значит, тем, кто является автором данной работы, размеры этих работ, техника, в которых выполнялись эти работы. И вот таким образом выставка является абсолютно вот такой полноценной выставкой. Суспільно з Ізмаїльським телебаченням, яке працює та розвивається, Ізмаїльська картинна галерея створила проекти у телевізійному форматі та інформує у соціальних мережах. Ми, в общем-то, собственно, уже делаем полноценную такую содержательную телевизионную программу, которая затем транслируется непосредственно в сетке вещания Измаильского телевидения. На самом деле это такой творческий подход и к озвучиванию. И вот сейчас, вы знаете, мы каждый раз, каждой вообще, собственно, выставке подходим абсолютно вот индивидуальный подход. Почему? Потому что есть выставки, которые представляют целый ряд художников. Есть выставки, которые рассказывают нам о персональных, опять-таки, да, вот в выставках, а значит, художник, который единственным только своим творчеством представлен в той или иной выставке. Наприклад, в онлайн-форматі перша виставка була присвячена великому українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку. Эта выставка была у нас открыта, и на самом деле она нашла такой отклик в сердцах людей. Почему? Потому что, вот как-то, наверное, мы сумели донести вот для каждого зрителя, для почитателя, собственно, искусства и творчества Тараса Григорьевича Шевченка, то,
то, чем владеет наша Ізмаїльська картинна галерея. Это удивительная работа художника. Також велика робота була виконана над традиційною щорічною регіональною арт-виставкою під назвою «Краса, створена жінкою». Виставка була поділена на дві частини з різними жанрами. Перша частина – живопис, графіка, а друга – декоративно-прикладне мистецтво. Саме головне, що відкликнулись на участие в этой выставке даже те художники, художницы, которые сегодня не находятся в городе Измаиле. Они присылали нам свои работы, и таким образом все зрители смогли увидеть огромное количество работ, которые даже сегодня не представлены в Измаиле. Ведь это настолько интересно, настолько это важно. Ізмаїльська картина галерея – центр вивчення, відображення, об'єднання та популяризації світового мистецтва. Мы стараемся максимально их выполнять даже в такое непростое время. И у нас целый ряд выставок, которые мы запланировали сейчас. Опять-таки, значит, вот выставка, посвященная Благовесту. К нам обратились художники и сказали о том, что, наверное, вот нам сегодня нужно вместе всем объединять свои усилия и популяризации искусства в том числе. Тож 7 квітня у свято Благовіст відбудеться виставка і у залах Ізмаїльської картинної галереї у присутності авторів виставки та працівників музею. То є определенні обмеження посещення сьогодні і музеїв, і культурних центрів. Чому? Тому що і багато сьогодні людей, які приїхали в город Ізмаїл, і як би, да, є свої определенні такі от організаційні складності. Тому ми вирішили, що обмеження, звісно ж, є, вот, но ми виставку відкриємо непосредственно в залі музею. И также все те, кто ждет эту выставку, конечно же, увидят ее еще и на телепространстве, и, собственно, в, ну, вот в формате, опять-таки, и Фейсбука, и в Инстаграм. Директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова додала, що запрошує усіх до перегляду виставок та побажала усім добра, кохання та мирного неба. Хочется вернуться и к тем фестивалям искусств, которые проводила Измаильская картинная галерея. Это на самом деле были опять-таки вот наши такие, ну, инновации. Почему? Потому что мало кто из музеев вообще даже вот в пределах Украины проводил такие масштабные мероприятия международного уровня, вот, и выходили за пределы музеев. То, что вот делали мы. Поэтому так хочется. Мы понимаем, что язык искусства – это особый язык. Язык искусства – это то, что объединяет вообще всех вот на этой ниве. Поэтому я всем желаю только добра, любви, мира, вдохновение, а самое главное, знаете, веры. Веры в то, что абсолютно у всех у нас все получится. И что вот мы будем жить под мирным небом. Снежана Щербин, Руслан Гуцало для програми новин. В Одесі поліцейські затримали 36-річного містянина за підозрою в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Партію розфасованого метадону чоловік замовив в інтернеті та реалізував шляхом так званих закладок на вулицях міста. На гарячому поруч зі схованкою десятком згортків кишені зловмисника затримали співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Одеській області ДБН НПУ. Разом зі слідчими відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 під час обшуку в домоволодінні одесита правоохоронці виявили ще близько 150 пакунків із наркотиком. Також у правопорушника вилучили мобільний телефон, на який той здійснював фотофіксацію локацій. В Одеській області затримали людей, які, ймовірно, передавали інформацію російським військовим. Про це повідомили в 11-й бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. За даними служби, чоловіки на транспортному засобі записували на відео представників Нацгвардії, які чергують на блокпосту. Коли військовослужбовці перевірили телефони затриманих, вони виявили фото блокпостів та техніки української армії. На питання про мету відеозйомки затримані відповісти не змогли. Громадяни є уродженцями Луганської та Одеської областей. Наразі з ними працюють співробітники Служби безпеки України. Станом на ранок 30 березня у лікарні Саф'янівської сільської ради перебувають 8 пацієнтів з COVID-19. На амбулаторному лікуванні 24 пацієнтів із підтвердженим ПЛР. На стаціонарному лікуванні наразі знаходиться 5 осіб. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 29 пацієнтів. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.